Сьогодні 20 червня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. 20 червня – Всесвітній день біженців. Дата була започаткована ООН 4 грудня 2000 року. Поєднали із Міжнародним днем африканських біженців, які вже святкували цього дня від 1996 року. Для України сьогодні тема біженців і переселенців стоїть дуже гостро. Ще 2014 року багато українців були змушені покинути свої рідні домівки через російську агресію. А після повномасштабного вторгнення 2022 року мільйони стали біженцями в різних країнах світу. А ще 20 червня святкується Всесвітній день Wi-Fi. Свято було започатковано безродовим, широкосмугастим альянсом. Радіоканал Wi-Fi з'явився в 90-х разом розвитком технологій передавання інформації. Перші пристрої були випущені 2000 року, і безродовий інтернет почав швидко набирати популярності. 20 червня – День працівників складу. Неофіційне професійне свято, яке створене, щоб вшанувати нелегку працю працівників складу. Такі люди повинні бути відповідальними, організованими, ретельними, охайними та енергійними. Робота співробітників складу полягає в тому, щоб стежити за порядком, розвантажувати та сортувати продукцію. Сьогодні народилися 1690 рік, останній кошовий отаман Запорізької Січі Петро Калнишевський. 1893 рік – український драматург, фейлетоніст Іван Антипенко. 1939 рік – український поет Василь Василашко.